Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про санкції. Послухайте Путіна, так йому на них, по-перше, плювати, а по-друге, росіяни навіть допомагають диверсифікувати економіку, розвивають імпортозаміщення, в загальному суцільна користь. Але в той же час в Держдумі зараз розглядають нові поправки в Кримінальний кодекс якраз за заклик до введення санкцій. Але постійте, скажете ви, а якщо вони такі корисні, то навіщо їм карати за заклик до них? А якщо треба карати, то санкції виходить все шкідливі, якийсь абсурд. Е, спочатку латинське слово «санкція» означало рішення духовної влади, а пізніше покарання. Е, каральні заходи взагалі застосовуються до правопорушників. Відібрати п'яного водія права, оштрафувати недбайливого співробітника або залишити нашкодившу дитину без десерту. Все це свого роду санкції. Наше зрозуміло, цікавлять санкції міжнародно правові, які один на одного накладають країни. Тут, до речі, логія рівно та ж. нашкодив, залишився без солодкого. обмежують економічні партнерства, закривають рахунки в банках, згортають спільні програми, крок за кроком підштовхуючи до більш гідної поведінки. В історії таке траплялося не раз. Наприклад, Версальський мирний договір підписаний за підсумками першої. Світової війни, вимагав від Німеччини колосальних репарацій і до того ж істотно обмежував розвиток військово-промислового комплексу. Північна Корея опинилась під санкціями з ядерні випробування у відповідь на репресії, проведення режимом Лукашенко. На жаль, на практиці подібні заходи часто працюють не так, як замислювалося. Ми пам'ятаємо, що прийшовши до глади, Гітлер відмовився платити за рахунками. Наростив виробництво зброї, і незабаром світ стрясла друга ще більш руйнівна війна. Принизлі умови версальського договору не просто не стримали агресора. Навпаки, вони тільки згуртували націю навколо Фюрера. Небагатьом краще йдуть справи і в Білорусі, і в КНДР. Там без війни поки бійшлося, але і до зміни режиму економічні санкції не привели е, і до цього дня. Чому так відбувається? Справа в тому, що будь-яка країна це не якийсь суб'єкт єдиної волі. Це і правитель, і його наближені, і мільйони громадян з самими різними інтересами, маса внутрішніх конфліктів, маса протиріч. А ось колись проти країни вводяться санкції, це мимоволі об'єднує. До того ж, влада тут же включає потужну машину пропаганди, на нас напали. Ми в Колі ворогів, час забути всі розбіжності і зімкнути ряди перед обличчям загальної загрози. Надії на те, що у такого режиму рано чи пізно просто закінчаться гроші на війну і репресії. звичайно, теж не виправдовується. Адже чим більш людоїдською стає влада, Тим менше її непокоїть добробут громадян. Е, кучці наближених вистачить у будь-якому випадку. Е, знайдеться їм на а населення можна обібрати до нитки. Та й причину м зубожіння довго шукати не треба. Санції ж е, у цьому світі секторальні санкції, введені проти Росії за підсумками Кримської авантюри, були в певному сенсі подарунком Путіну. Е, вони допомогли йому зробити те, що вперто не вдавалося вже. Півтора десятки років, переконати росіян, що Захід ворожий, не час міняти владу, ворог біля воріт, не час чіплятися до букви і до духу закону, ми вбложеній в фортеці. І кремлівська банда, радіючи такій удачі, кинулася красти як ніколи раніше. Виходить, санкції не працюють? І те, і ні. Якщо накладати санкції на всю країну без розбору, удар може припасти найменш захищеним захищеним верствам населення, вже і так постраждалим від власної влади. Режим же навпаки, тільки зміцнює позиції, стаючи ще більш небезпечним. Але якщо інші санкції персональні, спрямовані проти конкретних людей і конкретних проектів, вигідні тільки режиму, адже як влаштована пунська влада, як і будь яка Інша кліптократична диктатура. Всі вони в цьому плані до нюдьги схожі між собою. Е, є правитель, близькість до нього означає багатство, і його наближені, вони служать режиму, а натомість отримують. Розкішне м, життя для себе і своїх сімей. Причому зауважте, вони не віддають дітей в якусь сільгосп-академію, не купують нерухомість е, у вишньому волочку і не відпочивають на курортах Кавказу е, накрадений капітал. Путінське оточення вкладає і витрачає за кордоном, користуються користуючись усіма благами західного демократичного суспільства. Росія для них дармова ресурсна база, не, більш, не більше. Нарешті є грошима е, самого Путіна. На рахунках друзів дитинства і старих товаришів від м'ясника е, до і ідоволочиліста Ролдугіна, е, кого, кого за паморочливою кар'єрою чудесним чином е, збіглися з обранням в президенти їх давнього. Приятеля. Ці рахунки, звичайно, теж знаходяться не в Росії. Захід до переду часу закривав на це очі. Та хто заперечує, коли до тебе в країну річкою течуть гроші? Коли брудні за ними в опятам слідує корупція? Пінконтрольний Кремлю бізнес стають інструментами впливу за кордоном. Путін використовує їх щоб корумповано шантажувати європейських чиновників поширювати дезінформацію, і ця загроза з кожним роком стає все більш серйозною для того, щоб санкції працювали. Вони повинні бути персональними. Близькість до Путіна зобов'язана означати не шикарне життя, а ізоляцію, блокування рахунків і закриті кордони. Сумне життя в знекровленій, розграбованій, тобто ж країні тобою ж країні і що має стати метою для таких санкцій? По-перше, це головні функціонери автократного режиму, авторитарного режиму, е включаючи так званих системних лібералів, тих, на кому безпосередньо тримається путінська влада незалежно від їх поглядів і переконань. Ти працюєш на режим, допомагаєш йому і далі обкрадати Росію. Цього достатньо. По-друге, виконавці злочинних наказів і політичних, політичних репресій, суди, силовики, прокурори, співробітники спецслужб безпосередньо спіймані на злочинах. В третє, спонсори режиму, придворні мільярдери і гаманці Путіна. Ну і в четвертих, ті проекти, які під виглядом економіки і культури насправді спрямовані на політичний тиск, корупцію, на придушення громадських прав. І свобод. Що ж, до простих росіян їм такі санкції підуть тільки на користь, е, адже це саме їхні гроші рік за роком виводяться за кордон, щоб перетворитися там в елітну нерухомість е, і шикарні яхти на спонсорування льюдуїських режимів і західних союзників корупціонерів. Е, а коли режим впаде, арештовані активи повернуться в Росію. Як це вже неодноразово відбувалося з заарештованими щитами інших відомих диктаторів. Е, так що, якщо ви почуєте антиросійські санкції, завжди уточнюйте, які саме. Е, якщо мова насправді про персональні санкції проти путінських дружків, знаєте, це самі проросійські санкції, які тільки можна придумати. Всього вам хорошого!